Привіт! Якщо ви працюєте в Польщі, то точно чули про ЗУС. Це соціальне страхування, за яке повинен платити ваш роботодавець. Але що, якщо він не робить цього? Це може мати серйозні наслідки для вашого медичного забезпечення, пенсії та навіть легального статусу в країні. Тому сьогодні я покажу вам три способи, як перевірити, чи сплачує роботодавець ЗУС, і що робити, якщо ні. Це важливо, тож не перемикайтеся. Перш за все, навіщо взагалі сплачувати ЗУС? Це не просто закон, а ваша гарантія на медичні послуги, соціальне забезпечення і майбутню пенсію. Якщо внески не сплачуються, ви ризикуєте залишитися без захисту в найважливіших моментах життя. А роботодавець, який не платить, фактично порушує закон. Не варто чекати проблем, коли їх можна уникнути. Перевірити все дуже просто. Перший і найпростіший спосіб – це піти в найближчий офіс ЗУС. Візьміть свій паспорт і поясніть, що хочете перевірити внески. Співробітник швидко завірить дані і скаже вам, чи сплачує роботодавець податки за вас. Якщо вам потрібен документ для скарги, просто запитайте. Пам'ятайте, що побачити виплати за поточний місяць можна тільки після 10-15 числа наступного місяця. Другий варіант – це зателефонувати до ЗУС. Номер 225601600. Ви просто телефонуєте, кажете, що хочете перевірити свої внески. Звучить просто, але є нюанс. Вам доведеться ідентифікувати себе по телефону, а це може зайняти час. І не факт, що вам одразу вдасться додзвонитись. Тож цей спосіб може бути не найшвидший, але все ж варіант. Третій, найбільш зручний спосіб – це перевірити все онлайн через ПУЕ-ЗУС. Це портал, де ви можете побачити всю інформацію про ваші внески. Але спочатку вам потрібно зареєструватись на сайті ПУЕ-ЗУС. Процес реєстрації нескладний та потребує трохи часу. Після реєстрації ви зможете зайти на свій профіль і подивитися, чи сплачує роботодавець за вас внески. А що ж, якщо ви перевірили і з'ясували, що роботодавець не платить за вас ЗУС? Це не просто порушення, це реальна загроза для вас. Перший крок – поговорити з роботодавцем. Можливо, це помилка, яку можна виправити без зайвих конфліктів. Але якщо роботодавець відмовляється, то вам потрібно діяти. Наступний крок – звернення до Державної інспекції праці Польщі. Це орган, який контролює дотримання трудового законодавства. Ви можете подати скаргу, і якщо перевірка покаже, що роботодавець не платить внески, його можуть змусити це зробити, а також накласти штраф. А якщо ви працюєте неофіційно, то ситуація складніша. Без офіційного трудового договору змусити роботодавця платити внески або навіть отримати компенсацію буде дуже важко. Тому важливо завжди працювати легально і мати всі необхідні документи. Щоб уникнути таких проблем у майбутньому, переконайтеся, що підписаний з вами трудовий договір офіційний, а всі умови щодо сплати податків та внесків прописані. Перед підписанням обов'язково перевірте ці моменти. Це збереже вам час, нерви, гроші в майбутньому. Отже, підсумуємо. Ви можете перевірити, чи сплачує роботодавець ЗУС за вас трьома способами. Особисто в офісі, телефоном або онлайн. Якщо ви дізналися, що внески не сплачують, обов'язково дійте. Це ваші права і ваш захист. Сподіваюсь, це відео було корисним. Не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайк і діліться своїм досвідом в коментарях. До зустрічі в наступних випусках.